Майже 30% надходжень до міського бюджету Миколаєва – заслуга саме підприємців, підкреслив міський голова Юрій Гранатуров. Більше того, саме малий та середній бізнес сьогодні взяв на себе велику частину проблем із працевлаштуванням городян. А офіційна заробітна платня – це також відрахування до місцевого бюджету. Тут дуже суттєва доля вас, тих, кого ви змогли забезпечити робочими місцями, тих, кого ви трудоустроїли, кому дали можливість зарабатувати собі на життя. Подякував підприємцям напередодні їх професійного свята і профільний заступник міського голови Юрій Степанець. Він нагадав, у всьому, що зроблено сьогодні в місті, у новому комунальному транспорті та спеціальній техніці є вклад миколаївського бізнесу. Без вас ми б не приобрели ні ті тролейбуси, ні ті трамваї, ні снігоуборочну техніку, ні зробили б дороги і двори. Спасибо вам большое, що ваш труд в виді налогів повертається в цей бюджет. За счет этого приобретается и покупается для города все, что необходимо и все, что нужно. Саме міський голова зі своїм заступником виконали почесну місію – вручити відзнаки кращим з кращих представників бізнесу Миколаєва. Окремо ж Юрій Гранатуров подякував підприємцям за підтримку і допомогу у захисті найдорожчого і для городян, і для всієї України. Ми з вами відстояли право на спокійну життя, на мирне, спокійне небо в нашому місті. Наші діти спокійно ходять в школи, дитячі сади, ті, хто постарше, прогулюються, гуляють, у нас безпечно. Дмитро Тьосов, Павло Ткаченко, МСН.